21 червня у цій багатоповерхівці на Позняках стався потужний вибух, внаслідок якого загинуло 5 осіб. Сьогодні з моменту вибуху минуло 40 днів, і мешканці будинку та родичі загиблих зібралися тут знову, щоб підтримати один одного та нагадати чиновникам про обіцяну допомогу. Мене звати Тетяна Журавленко. Моя тітя погибла 21-го в цьому будинку, на цьому поверсі. Тут сталося о 10-й годині зрана. І в неділю ніхто не думав, що таке взагалі станеться, скільки домів стоїть нормально, нічого. Вибух газу, то була, напевно, вина Київгазу. І дуже тяжко то пережити. Сьогодні 40 днів, яких нема. І все пропало, вся квартира. Взагалі, через цей вибух нічого не залишилося з квартири, і це дуже тяжко пережити, і дуже така, бо то ж може стати з кожним, знаєте, кожен будинок може вибухнути, і тільки шкода, що то сталося з моєю родиною, і дуже неприємно, що то Ми мешкаємо у родственників. Да. Очень много людей живут в інтернаті. То есть кто-то живет у знакомых. Кто где, получается. Мы отримали то, что пообещал Кличко в Виталии. Ну, у каждого степень разная, от 50 до 100 тысяч. То есть эту помощь мы получили, а компенсацию на ремонт, то, что было озвучено, это будет, когда квартиры на человека оформлены будут уже, ну, то есть официально, юридически, тогда будет грошовая компенсация в этот момент. Не знаю, но будем смотреть. Очень надеемся, очень верим нашему президенту. Тут мешкали мої батьки, зараз вони проживають у бабусі. Наша квартира сусідня з епіцентром вибуху. Як і всі жителі нашого під'їзду, роз'їхались хто куди. Хтось живе у родичів, хтось живе у друзів. Частина людей проживають в інтернаті. В інтернаті можливість проживання закінчується десь в кінці серпня, оскільки в вересні повертаються діти в інтернат. Це одне з невирішених питань. Решта питань секретаріат президенту, офіс президента надає нам, пообіцяв нам надати житло протягом місяця, максимум півтора, по 10 квартир кожні 10 днів. На сьогоднішній день ми отримали з 40 21 сертифікат. Сертифікат листівка, в якій написано, якого розміру квартира і на яке прізвище вона надається. Проте сертифікат не має юридичної сили, і набути право власності за цим сертифікатом поки що ніхто не може. Відповідно, ніхто не може вселятися в ці квартири, і відповідно, ніхто не може отримувати компенсації на здійснення ремонту. Київрадою є постанова Київради, в якій виділені кошти на здійснення ремонту і на купівлю меблів та техніки. Проте там є посилання на такий пункт, що ці кошти, ця матеріальна допомога будуть надані після набуття права власності на квартири. Отже, виходить таке трішечки замкнене коло. Така ситуація. І ще не видані 19 сертифікатів. Тобто 19 сімей не мають навіть листівки. Була перша черга 12 квартир, була друга черга 4 квартири, була третя черга 5 квартир. Тепер чекаємо далі. Але вже тиждень, завтра буде тиждень, як ніякої черги не наступає. Так. Півтора місяця вже закінчується, лишилось 19 сімей. Це ж президент України. Сподіваємося, що він виконує свою службу. Ми зібралися підтримати родини, в яких є загиблі люди. І сьогодні, в принципі, 40 днів. Сьогодні 40 днів, так. Загиблі тут людей. Є хлопчик. Ну і використати цю подію для того, щоб ще раз нагадати про себе.